Донецька прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом нападу на військову частину у Маріуполі та підпалу прокуратури. Нагадаю, 9 травня у місті відбулася низка боїв з сепаратистами у рамках антитерористичної операції. Зокрема, озброєні люди напали на військову частину внутрішніх військ МВС України. Злочинці прибрали до рук бронетранспортер та іншу бойову техніку. А в суботу, 10 травня, невідомі кинули пляшку із запалювальною сумішю у міську прокуратуру, від чого повністю вигорів хол приміщення.